Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 липня. Сьогодні в випуску. Сумчани продовжують допомагати біженцям у таборі «Дружба» попри чутки про сепаратистів. Позначки на російських товарах. Чи потрібні вони сумським покупцям? Мальовничі Карпати або привітний псел. АТВ оголошує переможців дитячого конкурсу від заводу імені Фрунзе. Звання Героя України сумчанину Олександру Аніщенку. Аби ініціювати таке рішення президента, городяни зібрали понад 20 тисяч підписів. 5 травня він був битий кулею терористів під Слов'янськом. Ціною власного життя альфовець Олександр Аніщенко врятував інших. За такий вчинок звання героїв давали навіть у Велику Вітчизняну війну, говорить батько загиблого. Він же полковник, мог би і не йти спасати, мог сидіти в БТРі, або за БТРом, зі сторони командувати. Ну, в Саші такий характер, він не мог бросити своїх товаришів під пулями своїх ворогів. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Така нагорода знайшла батьків Олександра. Але обставини, за яких загинув сумчанин, важать більше. Громадська організація «Сумщина» взялась збирати підписи городян з тим, аби направити їх до Києва. Лікарні, державні установи, громадські організації, сумчани ініціативу підтримали. За кілька тижнів назбирали понад 20 тисяч підписів. Люди почали йти самі. Прочитаю в інтернеті, сім'ями приходили, підписи свої ставили. Без стеснення ніхто не боявся. Давали номери телефонів, адреса, приводили друзів. Наступного тижня президент має ознайомитись із надісланими документами. У Сумах сподіваються, що підполковник Олександр Аніщенко отримає звання Героя України. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Переселенці зі Слов'янська, Краматорська та Донецька вже кілька місяців живуть у таборі відпочинку «Дружба», що під Сумами. Із можливих півсотні в ньому розмістили 85 біженців. Попри чутки, що там оселилися сепаратисти, городяни продовжують допомагати родинам зі Сходу, чи можуть. Базу відпочинку «Дружба» на околиці Сум викупила одна з релігійних громад. Саме вона вирішила облаштувати будиночки в Сосновому Бору для біженців. У пошуках миру зі Сходу сюди їдуть цілими сім'ями. Ну, стріляли. Ну, ми надіялися так, що воно якось недовго чи що буде. Ну, це у кожного такі мислі були, все. Ну, а потім, коли серйозно стали, в общем-то, короче, відстоювати Україну, от я так скажу, да, от, воно, звісно, серйозні речі от, пішли. І ми з дітворою, я з внуками, от, з дочкою, з зятем приїхали сюди. Перші півсотні переселенців заїхали в табір у кінці травня. Нині їх 85. Під одним дахом живуть і дорослі, і діти. Але не бідкаються, бо мають найголовніше – мирне небо над головою. У нас все тільки почалось. Дев'ятиэтажка розбомблена. Це все, що от сьогодні. У нас є хімічний комбінат, який, якщо, не дай Бог, не туди попаде, то якраз вже воювати можна не воювати далі. Аміак, ну, в общем. Чорнобиль обезпечен второй, поэтому люди вивозять хоча б дітей. Цих людей взяли на поруки сумчани. Невпинним потоком везуть їжу, одяг, іграшки, техніку. Серед таких волонтерів – Андрій. Власним коштом щотижня завантажує машину і везе найнеобхідніше в «Дружбу». Тут знаходяться діти, яким потрібна допомога, одежда. Вони, в принципі, не винуваті. У нас немає там розділення. Діти Востока або діти Західної України, вони всі одні. Сюди потрібна постійна допомога і, в принципі, як би, ну, любого нормального чоловіка, який зараз знаходиться не на війні, а, як говориться, в тилу, ну, це наша задача. Останнім часом активність сумчан підірвали чутки про те, що в таборі прихистили сепаратистів. Відтоді благодійних візитів поменшало. Але, на щастя, говорять люди, повірили цьому не всі. Активності в сумчан вже такої немає, яка була, але є, дякуючи от Андрій, да, є такі люди, як Андрій, які приїжджають і допомагають нам. Допомагають нам об'ємно, скажімо так, не просто пачку масла привезти, а привозять на тисячі гривень. Тобто, спасибі таким людям, як він, що ми можемо зателефонувати в той момент, коли нам потрібні якісь продукти, і вони нам їх привозять. Самі переселенці без діла не сидять. Дорослі шукають роботу, аби мати можливість винайняти житло, тобто звільнити гостину надані будиночки для інших біженців. А діти пишуть листів тим, хто боронить їхні міста.
Ми вдячні їм за те, що вони нам зробили, що вони з нами і захищають нашу країну. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Все більше сумських магазинів позначають російські товари на своїх полицях. Як ставляться городяни до такої інформації та яким товарам віддають перевагу? Дізнавалася Анна Світлична. Я, мабуть, все-таки український би товар брала, якщо чесно. Зараз ситуація в країні така, що все-таки потрібно свого производителя підтримувати. Лучше український, звісно, щоб качество було нормальне і все буде отлично. Не обов'язково російське. Не принципіально, але віддав би предпочтення українському. У нас, по-моєму, всі нормальні товари наші. Поэтому... Ну що ж, за наші гроші вони будуть вооружатися і портити нам кров, розумієш? Да? Ну, я не придивлялась дуже так, щоб чи російські, чи українські. Я завжди купую те, що мені там до вподоби. Мені такі більш принципіально. На такому рівні ну, недоречно, мені здається, воювати з Росією. Краще тут у душі відчувати, що ти любиш свою землю, і воно все якось так налагодиться, на мою думку. А ну, взагалі ж я з Луганської області, я тут відпочиваю, збираюся додому вже скоро, на війну, так сказати. Але сподіваюся, що там все закінчиться до мого приїзду, або я привезу звідси, оце таке ваше благополуччя, тепло ваше, бо в нас і дощ там, і все таке. Надо покупати українське. Українські товари – це наш товар, а російські товари – це російський товар, точно так же і германський товар. Тому кожен себе вважаючий громадянин України має покупати український товар. Все. В Сумах працівники міліції затримали автомобіль «Мерседес», який перевозив контрабандний вантаж цигарок вартістю у півмільйона гривень. У вантажному відсіку авто виявили 148 пакунків із цигарками закордонного, переважно російського виробництва. Правоохоронці встановили, товар з Придністров'я переміщено через кордон України контрабандно. На цигарках відсутні акцизні марки та й будь-яких супровідних документів вантаж немає. Приблизна вартість цигарок щонайменше півмільйона гривень. Всі тютюнові вироби вилучені правоохоронцями. Було відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею 204 частиною 1 Кримінального кодексу України. Хочу нагадати за те, що диспозиція цієї статті передбачає штрафні санкції як у вигляді штрафу, так і у вигляді обмеження позбавлення волі на строк до 3 років. Крім того, передбачена конфіскація вказаного майна. Надійний тил. Поки військові звільняють країну від сепаратистів, їх жінки та діти не сидять, склавши рук. Сумчанка Юлія Лесина написала пісню на підтримку свого чоловіка та всіх, хто ризикує життям на сході країни. Юля вже 2 місяці не бачила чоловіка, а її донька Олеся – батька. Дівчина знає, він виборює для них з мамою мирне небо. Та все одно сумує, як ніколи. Виходиться, ось у мене ще ніколи. Знову походи ходити з мамою, з друзями. Малюнки кожен день йому нужно. А ще співає для нього пісні разом із мамою. Чекаю тебе, чекаю тебе, чекаю тебе, я чекаю тебе, чекаю тебе, чекаю я. Нині ж Юлія Лесина презентує відеокліп на пісню «Чекаю тебе», аби підтримати всіх чоловіків, які воюють, і всіх, хто вірно чекає на них вдома. Чекаю тебе, чекаю тебе, я чекаю тебе, чекаю тебе, чекаю я. Чекаю довго і терпляче. Наш світ змінився дуже, дуже сильно, і саме завдяки цьому з'явилася і ця пісня. І ця пісня – це квінтесенція того, про що зараз благає і про що, на що сподівається вся Україна. Це всі благаємо ми про мир, про те, щоб наші чоловіки повернулися додому живими та здоровими. І про прихід війни, про благання миру – саме ця пісня. Пісня народилася кілька років тому, як весільна. Але саме зараз слова «Чекаю тебе» набули болючого значення. Записано твір, зізнається авторка, на швидку руч, під живий акомпанемент скрипки та гітари. Але від щирого серця.
Я как музыкант с точки зрения этой песни скажу, что можно было бы ее как бы сделать и намного еще интереснее. Там, и оркестровать ее можно было очень красиво, и была бы иная песня. Но здесь вот так вот в быстрых таких условиях записалось, да, действительно, живые инструменты, и они... Їх мало, всього лише два інструменти і каких-то там кілька штрихів. Відеосупровід до пісні змайстрували за кілька годин. Прем'єра кліпу стала прологом до благодійного концерту, який дозволив зібрати більше 20 тисяч гривень на підтримку сумських військових. Ці речі вони окрилюють і передають надію. Отже, вдалося людей підкомплектувати, забезпечити всім. Наші всі закупівлі, вони були спрямовані, знову ж таки, не на війну, вони всі мирні. Ми закупали спальники, дизель електростанції. От сьогодні рації. Сьогодні закуповуємо сітку рабіцу для того, щоб батальйон міг уберегти мирних жителів від замінованих, значить, територій. Сумські бійці вже отримали провіант та почули написану для них пісню. А отже, знають, напевно, на них чекають. Татку, ми скучили за тобою. Я хочу кататися на велосипеді, ходити в походи з тобою і з мамою. Чому дорослі не розуміють, що дітям не потрібна війна? Я хочу, щоб над Україною був мир. Татко, повертайся скоріше додому з миром. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Мальовничі Карпати або привітний Псел. Вже третій рік поспіль Фрунзе здійснює мрії городян про літній відпочинок. Варто лише написати невеличку розповідь про свою родину. Цього разу у конкурсі «Моя чудова сім'я» взяло участь більше 40 юних сумчан. Кому з них пощастить вирушити у гори, а хто стане володарем путівок у сонячну галявину та оздоровчий центр «Чайка», знають наші журналісти. Сьогодні замість звичних ділових паперів стіл директора заводу «Фрунзе» прикрашають зовсім інші документи. Перед Олексієм Цимбалом та головою профспілкового комітету Іваном Совгірою стоїть нелегке завдання – з-поміж десятків дитячих творів обрати найкраще. Перед цим кожну роботу слід ретельно вивчити і роздивитися. Аня, ти зробила уроки? Аня, помий посуд. Аня, побудь з Лукою. Аня. І так кожен день. А що ви хочете, коли окрім вас ще троє дітей? Необычное начало. Да. И с юмором. Мальчик пишет. Зараз тата вдома немає. Його призвали до армії. Він захищає Україну від бандитів-сепаратистів. Тож, от, время накладає свій відпечаток і на дітські впечатлення. Разне сочинення. І да. З юмором, і з печалью. Да. Щодо змісту і форми – жодних обмежень. Саме тому серед розмаїття стилів і жанрів є навіть поезія. Ну от з юмором. Забажав мій братик брата і звернувся до мами з татом. Всі бажання співпадали, сина знову запланували. Гарна то була ідейка. Черні збільшила сімейка. Безпосередні та по-дитячому щирі. Об'єктом дитячих переживань може стати усе, навіть незначна для дорослих подія. На кшталт дружби папуги і улюбленої кішки. Усе, що бентежить і радує дитячі душі, довіряють паперу, в тому числі найзаповітніші мрії. Знаєте, більше всього мене впечатлила дитяча непосередственность. Я лишній раз убедився в правоті от тих слов, що устами ребенка говорит истина. Детки молодцы, очень активно участвуют. Количество участников из года в год у нас растет. Я думаю, что скоро процедура принятия решения у нас растянется уже не на полдня, а на день, а то и два. Цього разу були й окремі призи, долю яких визначали виключно читачі шляхом народного голосування. Про свої симпатії вони повідомляли на гарячу лінію. Алло, доброго дня. Ви хочете проголосувати? А за який номер? Так, будь ласка, представтеся. Дякую, прийнято. На все добре. За тиждень голосування телефон встиг почервоніти від дзвінків, жартують фрунзенці. До інформаційного відділу за цей час їх надійшло більше 500. Це були друзі, знайомі, родичі, прості шанувальники маленьких авторів. В одній із категорій фаворит визначився майже відразу, а в інших боротьба тривала практично до останньої секунди голосування. Отож, у номінації «Симпатії читачів» перемогу здобули Ярослав Жученко, Софія Мартинченко і Каріна Кузнєцова.
Почесні треті місця посіли Валерія Грабецька, Діана Чайка та Єлизавета Кузнєцова. Всіх цих дітей чекатимуть в оздоровчому дитячому центрі «Чайка». Володарі Срібла, а це Ігор Бездідько, Єлизавета Журавель і Владислава Ткач зі своїми родинами насолоджуватимуться літом на сонячній галявині. І суперпризи проєкту «Фрунзе здійснює мрії» – незабутній сімейний відпочинок у мальовничих Карпатах – цього року отримують Сергій Шапошник, Анастасія Щедренкова та Анна Бойченко. Всіх переможців разом із батьками Пацумське НВО імені Фрунзе запрошує 15 липня о 9:00 на підприємство за заслуженими нагородами. Анна Світлична, Сергій Метенко, АТВ. На сьогодні воно все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтеся на АТВ.